Добрий вечір. В ефірі новини на ЙО Миколаїв. В студії Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. В Южноукраїнську відбувся похорон бійця, який загинув під час ворожого обстрілу на сході країни. Депутати міськради проголосували за програму поводження з безпритульними тваринами. Працівники квіткового ринку на 6-й Слобідській просять не демонтувати їхній павільйон. Гвинтороги козли, двогорбі верблюди та японські макаки. В Миколаївському зоопарку «Бебі-бум». В Южноукраїнську в останню путь провели бійця 36-ї окремої бригади морської піхоти, 18-річного Артема Козія, який загинув, отримавши чисельні осколкові поранення внаслідок ворожого обстрілу під Павлополем 21 липня. Площа в центрі міста навпроти будинку культури, на прапорах – траурні стрічки. Біля входу збираються люди, о 12-й виносять труну. Священик відспівує бійця. Упокой Боже раба твоєго і вчини його в раю великі святи. Починається прощання з загиблим. Присутні – це знайомі, рідні Артема, військові. Поклавши квіти, вишукуються у живий коридор. Стоять на одному коліні. Труну проносять крізь нього. Траурна процесія починає рухатись проспектом Незалежності. Поліцейські нарахували близько 250 присутніх. В супроводі правоохоронців під акомпанемент військового оркестру загиблого провозять вулицею рідного міста. На кладовище священик читає останню молитву. «Отидений чоловіколю, обець славу чиси. Лунає гімн та залпи почесного караулу. Військовослужбовець 36-ї окремої бригади морської піхоти загинув під час виконання завдань в зоні проведення операції об'єднаних сил під час обстрілу противника. Зазнав поранень, які несумісні з життям. Військовослужбовець боровся за допомогою медиків 7 годин, але не вийшло. Загиблий Артем Козій служив на посаді помічника гранатометника. Контракт підписав у липні 2020 року. Познайомився з Артемом роки два тому. Був душею компанії, завжди веселий, ніколи завжди допомагав, якщо потрібно було. Переписувалися, коли був. Часу не було телефонувати. Переписувалися, коли сказав, що як прийде, то обов'язково підемо і святкуємо нашу перемогу. І дуже жалко. І з відчуттями і приймають його батьки. Буду пам'ятати, герої не вмирають. У вересні Артему Козію мало виповнитись 19 років. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина. Депутати Миколаївської міської ради прийняли так звану гуманну програму поводження із безпритульними тваринами. Винесена на голосування депутатів програма створена департаментом житлово-комунального господарства. Від початку її бюджет складав 47 мільйонів гривень. Тепер бюджет скоротили на 13 мільйонів, говорить міський голова Олександр Сінкевич. Ми з вами голосували три програми. Одна програма набрала небагато голосів, інша набрала небагато голосів і третя набрала 26 голосів. Ми почули, що кількість грошей, яка виділяється, завелика, і попросили депутати зменшити кількість грошей по цій програмі. Там на будівництво там, так далі, на будівництво майданчиків для вигулу собак, так як вони зараз розробляються головами адміністрації. Поставити крапку у питанні обрання та прийняття програми закликала колег депутатка Лариса Веселовська. Убрали сонячні батареї. Прибрали сонячні батареї, скоротили на 300 тисяч у цій програмі. Скоротили по стерилізації тварин, скоротили кількість стерилізацій в цьому році. Адже програму приймаємо наприкінці липня, і ті гроші, які були внесені, вони не будуть реалізовані. Це основне, що прибрали.
Найбільше це, звичайно, майданчики для вигулу тварин. Я вас всіх переконував, прошу, давайте сьогодні проголосуємо за програму. По одному із пунктів програми, передбаченому на 5 років, депутат Олег Солтіс запропонував розкидати гроші на попередні роки. Закінчується, грубо говоря, рік. Вже 9 місяців. А ми одну і ту саму суму залишаємо на цілий рік. Тому давайте розкинемо фінансування та перекинемо на попередні роки. Олександр Сінкевич погодився розглянути це питання, але не сьогодні, а при перерозподілі бюджету. Програму поставили на голосування. За 33, проти 1, отримав основне голосування 10,44, рішення прийнято. На табло «За 33». Втім, не спрацював апарат для голосування у депутатки Олени Кісельової, яка також підтримала програму. Нагадаємо, 23 червня 2020 року депутати не підтримали жодну із трьох запропонованих програм поводження із тваринами. Під час таємного голосування 26 голосів набрала програма Департаменту житлово-комунального господарства, яка передбачає вилов, стерилізацію, адаптацію та випуск тварин. За словами глави зоозахисної організації «Фенікс» Олени Бардан, на 2018 рік, за офіційними підрахунками, на вулицях Миколаєва перебувало 4850 безпритульних собак. Програму поводження із безпритульними тваринами депутати не затверджували близько 2 років. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Продавці квіткового ринку під час сесії Миколаївської міської ради звернулися до депутатського корпусу з проханням не виносити рішення про знесення квіткового павільйону на проспекті Центральному в районі 6 Слобідської. За словами продавців, міський голова Олександр Сінкевич обіцяв не зносити їхні кіоски. Проте вчора вони отримали рішення суду про демонтаж. Мер запропонував назначити зустріч в інший день і обговорити проблему. Але люди вимагають негайного вирішення питання. Люди 25 років, 30 років роботи. Там ціла сім'я. Люди 25-30 років працюють. Там цілі родини, цілі династії. Ну як так можна? Як можна? Звичайно, це проблема. Потрібно людей залишити в спокої. Тим більше мер виїжджав туди кілька разів особисто і обіцяв людям, давав мерське слово. Я думаю, мер стримає своє слово. Олександр Сінкевич тричі попросив людей покинути засідання, після чого звернувся до поліції, аби правоохоронці вивели людей з сесійної зали. Зупиніть сесійну залу, будь ласка, дайте свої інтерв'ю, там все витримали. Нам взагалі поліція працює чи що, чи як? Понімаєте? Покиньте сесійну залу, будь ласка. Ми зустрічалися, ні. Всі пообіцяли, що ми будемо працювати. І сьогодні бумага на слово. Давайте зараз. Що? Піддаватися на емоції. Ми говорили, він мені обіцяв, мало того, він мені лично обіцяв, так руку жав, що він свій голос віддасть за нас. І він навіть не удостоїться винести цей вопрос в сесію для рішення, щоб депутати висказались. Продавцям все-таки вдалося звернутися до депутатів, після чого вони покинули сесійну залу. Це той самий ринок Україна, де знаходяться квіткові кіоски. Усього 12 магазинів. Тут працюють близько 25 людей. Ми надаємо послуги з продажу квітів. Люди задоволені. Ми в такому місці розташовані, що і нам зручно, і людям зручно. Тут транспорт, і пішохідний, і автомобілі зупиняються, всім зручно. До нас від покупців ніколи не було нарікань. Всі говорять, нам це зручно, це нормально. Чому нас вирішили знести, нам не зрозуміло. Хоча всі норми у нас дотримані. Є проєкт. Було землевідведення. Просто строк цього землевідведення закінчився, і нам повинні були його просто продовжити. Фірма «Універсал Юг», який належить цей ринок, подала документи на сесію, але вони не розглядаються. Строк дії дозвільних документів квіткового павільйону закінчився в 2017 році. Договір, який дозволяв би їм там знаходитися, закінчився. І продовження за стільки років наша міська рада не може вирішити. Продовжувати або не продовжувати. Тобто у них зараз немає правових підстав там перебувати. У департаменту є на руках рішення про демонтаж. Але люди приходили до мера, просили почекати, що може сесія продовжить, і ми поки що чекаємо. Там були раніше документи, і вони подали на продовження. Ми якийсь розумний час чекаємо вирішення цього питання в сесійній залі.
Світлана Мішутіна живе неподалік від квіткового павільйону. Купує тут квіти на свята, тому проти, щоб цю частину ринку демонтували. Тому що я не бачу альтернативи. В даному районі більш нема квіткових ринків. Тому це зручно для населення, яке тут проживає. Це за багато років люди привикли до цього. Якщо вони будуть, я не бачу в цьому нічого поганого. Працівники квіткового павільйону і надалі звертатимуться до депутатів Миколаївської міськради з проханням вирішити їхні питання. До того часу продовжуватимуть працювати на ринку. Світлана Кльосова, Олександр Гресь, Юлія Філімон, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Станом на 23 липня на Миколаївщині зафіксовано 6 нових випадків захворювання на COVID-19. Дві людини перебувають у лікарні. Всього зареєстровано 534 підтверджених випадки коронавірусу. Інформацію підтвердила речниця Миколаївського обласного штабу з протидії коронавірусу Валерія Котовська. 5 людей у нас додалось в місті Миколаєві. Разом це вже 105 осіб. Це жінки 26-67 та 41 року, а також чоловік 56 та маленький хлопчик 3 років. Також додалась одна людина у Врадіївці, загалом там вже 40 хворих осіб, це жінка 59 років. Всі особи, окрім двох людей із Миколаєва, жінки 67 та чоловіка 56, знаходяться на лікуванні амбулаторно. Ці двоє людей знаходяться на лікуванні в закладі охорони здоров'я. На сьогодні немає жодного летального випадку та 12 одужавших людей. Це 6 людей із Южноукраїнська, чоловіки 45-67 та 60 років, жінки 68, 62 та 71 року. Одна людина з Лисої Гори Первомайського району – це хлопець 16 років. Також жінка з Миколаєва, який 50, та з Доманівського району, село Богданівка, чоловік 48 років, та жінки 67 та дві жінки 61 року. 2000 екземплярів унікальних книг та періодичних видань – перша експозиція новоствореного музею книг. Його відкриття відбулося на базі Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки. Вся ж колекція раритетних видань налічує 55 тисяч примірників. Це франко-італійський словник. Рідкісне видання 1686 року. Довгий час цей примірник зберігався в Олександрівській гімназії, що існувала в Миколаєві наприкінці 19-го, початку 20-го століття. Як потрапила книга до Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки – невідомо. Звичайно, цей словничок має бібліографічну цінність і становить, мабуть, також наукову цінність для філологів, мовознавців, оскільки завдяки таким словникам минулих століть вони мають змогу прослідкувати еволюцію тої чи іншої мови. Є тут колекція книг, яка належала родині Аркасів – 43 примірника з приватної бібліотеки сім'ї. Те, що ці книги їм належали, свідчать вензелі, дарчі написи авторів, адресовані членам родини, помітки самих Аркасів. Найціннішим екземпляром є книга «Описання Іраклійського полуострова» авторства Захарія Аркаса. Ця книга потрапила у фонд бібліотеки з клеєним приватним листом Миколи Андрійовича Аркаса до свого сина Миколи Миколаєвича. Зверніть увагу, що батько звертається до свого сина, йому було 27 років на той час, «Милостивий государь, ваше високоблагородие, Миколай Миколаївич Аркас». Тобто дуже поважно звертаються члени родини до один одного. Надія Бог за 29 років працювала директором Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки. Ідея створення музею книг на базі бібліотеки належить їй. Сьогодні прийшла сюди вже як відвідувачка. Говорить, пишається роботою працівників, які втілили її мрію. Це навіки література. Ми не могли її дати на широкий загал для того, щоб кожен читач листав ці історичні сторінки. Навіть наші працівники
в рукавичках працюють з кожною книгою. Це золотий запас бібліотеки і не тільки, а й нашої області, і наших користувачів. І ми хотіли це, ну, як би сказати, щоб навіки зберегти, щоб це був меморіал. Стародруки 17 століття – книги, які друкувалися виключно на території України до 1917 року. Збірка мініатюрних книжок, іменні колекції літератури, поліграфічні, іноземні, періодичні та довідкові видання – все це – експонати першого в Миколаєві музею книг. Його створили на базі відділу рідкісних видань Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки. На першій експозиції представлена мала частка раритетних видань – це 2000 примірників. Загалом у фондах зберігається до 55 тисяч унікальних книжок та періодичної літератури, розповідає завідувачка відділом науково-дослідної роботи з рідкісними та цінними виданнями Тетяна Серебрякова. По-перше, на базі цього фонду можна вивчати історію книги, оскільки у нашому фонді зберігаються книги, починаючи з 17 століття і до середини 20-го. Тому можна прослідкувати еволюцію книги, її оформлення, еволюцію шрифтів. Цей музей може стати родзинкою для туристів, для людей, які приїжджають у наше місто. Поштовхом для створення музею стала субвенція держави у 2018 році. Тоді було виділено з бюджету 500 тисяч гривень, 15 тисяч додала бібліотека. У 2019-2020 роках ще були надходження по 198 тисяч гривень. Ці гроші були вкладені у придбання планетарного безконтактного сканеру для цифрування книг, частину спеціалізованих меблів та на створення належних умов для зберігання рідкісних видань. Відвідати музей можна буде з 1 серпня. Працюватимуть екскурсії, де директорка Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки Вікторія Агаркова. Яка аудиторія будь-яка, починаючи від, ну, самі маленькі, мабуть, ні, але діти старшого шкільного віку, вони в нас і до цього приходили, і в нас є такі екскурсії, ну, щоб зацікавити молодь, так? Тут бувають і студенти, всі вузи наші, які є в місті, декада першокурсника, вони навіть замовляють екскурсію саме сюди, тому їм дуже цікаво. Науковці, освітяни. Ольга Руда, Сергій Кроп'ятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. У Миколаївському зоопарку поповнення у кількох відділах. Батьками у червні-липні стали родини плазунів, парнокопитних та приматів. Чи можуть відвідувачі вже побачити малюків? Далі в сюжеті кореспондентів Суспільного. Ящірка перлина – новий вид, який раніше у зоопарку не утримували та не розводили. Цього року у травні-червні були перші і вдалі приплоди, говорить заступниця завідуючого відділу акватераріуму Дар'я Чернушенко. Одразу з двох кладок з'явилися по 4 особини. 60 днів інкубації. 60 днів інкубації. Самка відкладає від 4 до 10 яєць у вологий субстрат, який знаходиться в тераріумі. Але ми не ризикуємо і перекладаємо яйця до себе в інкубатор. Зараз малюки знаходяться в окремому кабінеті. Вони малі і бояться зайвих рухів та шумів. А вже через 2-3 місяці працівники планують переносити їх на експозицію. Поповнення є і у родини Полоза Тонкохвостого. Вилупилися у травні. Приблизно 65 днів яйця знаходились в інкубаторі. Додалися до колекції два представники. Виростають полози тонкохвості до 2 метрів у довжину. Достатньо агресивні, хоч і можна привчити, якщо займатися ними з дитинства. Полози тонкохвості у нас вже давно утримуються в експозиції. І це не перший припліт від цієї пари. Молочна змія Кембела з'явилася на початку червня. Заступниця завідуючого відділу акватераріуму Дар'я Чернушенко говорить, що за цим видом зараз ведеться ретельний догляд. Плазун малий, тому утримується в окремій ємності. Малюків можна буде побачити після завершення карантину. Зараз акватераріум відвідувати тимчасово заборонено. Поповнення і у вольєрі макак японських. Майже всі самки цього виду мають дитинчат. Найменшому немає місяця. З'явився він 9 липня. Працівники зоопарку не на камеру кажуть, що у родині приматів вже спостерігається перенаселення, замислюються про обмін. Відділ копитних також поповнився. Султан та Зайтуна – сімейства двогорбих верблюдів 23 червня стали батьками. Малюку прізвисько ще не вигадали. Мама і верблюдиня вже знаходяться в загальному вольєрі, тому відвідувачі можуть познайомитись з новим мешканцем зоопарку. Беременність у верблюдів складає 13 місяців,
Вагітність у верблюдів становить 12 місяців, тому яких-небудь труднощів у розведенні саме дитинчат у нас немає. Єдине, що нам, коли дитинча виросте, треба визначити, чи він залишається у нас в зоопарку, чи відправляється у інший зоопарк. П'ятеро дитинчат бігають по вольєру з козлами-гвинторогими. Малюки цього виду з'явилися у червні. Сімейство козлів сибірських гірських на початку липня поповнилось двома представниками. Дитинчата зараз разом з батьками у відкритих літніх експозиціях. В планах відправити їх у інші зоопарки України. Тетяна Макушева, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому наш випуск завершено. Бажаємо гарного вечора та хороших новин.